На календарі понеділок, 30 вересня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин на телеканалі М-Студіо. Для вас працює Тетяна Бессонова. Вітаю! Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Молитва до Дня захисників. На головній площі Мукачева молилися за живих та загиблих героїв. Змагання серед освітян. Днями пройшли спортивно-патріотичні змагання серед працівників освіти. Фотовиставка національних спільнот Закарпаття. В Ужгороді нацменшини презентували свою творчість. Щоранку хвилиною мовчання ми згадуємо тих, хто поліг у боротьбі за незалежність і суверенність нашої країни. Однак у День захисників та захисниць України вже завтра, 1 жовтня, о 9:00 зупиниться вся країна. Зупиниться, щоб вшанувати пам'ять усіх воїнів, які віддали своє життя за кожного і кожну з нас, за наше майбутнє у вільній державі. Закликаємо всіх закарпатців, гостей нашого краю, водіїв та підприємців зупинитися і долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Її оголошує в ефірі радіо і телебачення. Разом вшануємо подвиг полеглих захисників і захисниць. У ніч на 30 вересня ворог атакував Україну безпілотниками та ракетами. Українські військові збили одну керовану авіаційну ракету X-59-69 та 67 ударних БПЛА типу «Шахет», якими вночі сили РФ атакували Україну, повідомляють повітряні сили ЗСУ. За повідомленнями, повітряні цілі збили у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській та інших областях України. Наразі повідомлень про потерпілих та руйнування, на щастя, немає. Перша об'єднана фотовиставка національних спільнот Закарпаття працювала в Ужгороді. Урочисте відкриття експозиції організували на площі Народній. Тут представники різних національних спільнот регіону презентували автентичні і сучасні світлини життя і побуту, літературу, народні костюми та смаколики. Реалізували захід в межах проєкту Європи, підтримка реформування бази щодо національних меншин та зміцнення стійкості національних меншин і ромів в Україні. Далі стенди та експонати перенесуть в атріум ОВАК Раю. Події не оминули увагою і наші журналісти. Минуле та сучасність національних меншин спільнот Закарпаття. Першу об'єднану фотовиставку нацменшин краю розгорнули просто неба на площі Народній в Ужгороді. Тут презентували свій побут, культуру та гастрономію представники найбільш численних нацменшин регіону. Смаколики – це у нас корня кунуч, крученик з горіхом, панкове. Горішки і трубочки. Колись ці трубочки наші мами чуть більше зробили такі на кукурудзу. Саме на кукурудзу крутили. Зараз вже має модно. Це моя колекція частина з хустинок. Це від мами, від бабусі моєї. Це вже я собі купляла. Це у нас такий народний капелюх, як бачите, тут у нас костюми, дітки. А це вже література наших місцевих письменників. І тут наші банери, як ви бачите, як було колись. І якщо дивитися на ці костюми народні, традиційні, і то, що зараз, то не майже такі самі. Ми дуже любимо свою традицію, свої ось ці корні, не забуваємо ні мову, ні наші співи, ні наші обряди. Це все у нас іде вперед через ось таких діточок. Експонати виставки мають глибоке коріння та історичне значення, проте з поглядом у європейське майбутнє України. Представили зараз і нашу літературу, особо послідні книжки, ті, які були у цьому році, в минулому році видані Шандора Петрофі, це на українській мові і на угорській мові. Це є на то, щоб і українська, як кажуть, громадяни теж могли почитати Шандора Петрофі. Через письменників, через поетів, через культуру ми можемо ближче людей, по-перше, узнати один одного, як їхню культуру, історію, хоча ми знаємо один одного історію, бо я ще раз наголошую, що ми ніколи тут чварів ніяких не було століттями. Цей заход дуже добрий, тому що ми дякуємо нашим Збройним силам. Не тільки нацменшини краю, а й спільноти презентували свої стенди. Зокрема, і роми Закарпаття долучилися до виставки. Перший раз за всю історію ми змогли об'єднати національні меншини, включно ромів, де кожна національна меншина представляє свою традицію, свою культуру.
культур. Не глядучи на те, що в країні війна йде, наше Закарпаття багатонаціональна спільнота тут, да, і всі разом, всі об'єднані. І ми всі бажаємо миру для України. Захід організували за підтримки Ради Європи у межах проєкту «Підтримка реформування законодавчої бази щодо національних меншин та зміцнення стійкості національних меншин і ромів в Україні». Закарпаття – це в якійсь мірі колиска національних меншин України. Мета – це показати минуле і сучасне національних меншин в Україні, також об'єднати, власне, український народ, подякувати за внесок в нашу історію, культуру і, звісно, в наше сьогодення, оскільки ви побачите тут на більшості сучасних банерів фотографії військових від національних меншин, які зараз захищають нашу країну на фронті. І також це крок до євроінтеграції країни, власне, над чим ми зараз і працюємо. Продовжиться виставка в атріумі Закарпатської ОВА. Усі експонати та банери перенесуть з площі туди ще на кілька днів, аби краяни могли познайомитися з ними. Продовження випуску понеділка, 30 вересня, говоримо про таке. Міністри закордонних справ України та Угорщини Андрій Сибіга та Петер Сіярто обговорили шляхи досягнення тривалого миру та покарання Росії, а також план перемоги президента Володимира Зеленського. Про це заявив глава МЗС України на спільній із угорським колегою прес-конференції в Будапешті. Міністр зазначив, що поінформував Сіярто про ситуацію на фронті та на тимчасово окупованих територіях, подякував Угорщині за ухвалення 14 пакетів санкцій ЄС проти Росії і гуманітарну допомогу. Україна також вітає участь угорської сторони в проєктах із відбудови, підтримку українців в Угорщині, навчання військових медиків та приєднання Будапешту до коаліції з протимінної діяльності, зауважив глава МЗС. Переговори у форматі тет-а-тет тривали близько години, вдвічі довше від запланованого. Після їх завершення розпочалися переговори у розширеному форматі за участі делегацій. Приватні підприємства в Україні можуть почати встановлювати власні системи ППО. Розроблено законопроєкт, завдяки якому приватні великі компанії за власні кошти зможуть встановлювати системи ППО. Про це заявив Павло Кишкар, підполковник та старший офіцер командування сухопутних військ ЗСУ. За його словами, куплені системи інтегруватимуться в загальну систему ППО, що допоможе зменшити навантаження на військовий бюджет. Проте не всі сприймають цю ідею. Кишкар також прокоментував підготовку українських військових у країнах НАТО, зазначивши, що українці мають можливість пройти загальну військову підготовку на високому рівні. Однак питання злагодження та введення конкретної техніки залишаються під контролем командирів, які повинні об'єднувати досвідчених бійців із новачками для досягнення найкращих результатів. До Дня захисників і захисниць символічно на передову волонтери руху підтримки закарпатських військових відправили 500-й дрон. Почали їх збирати з початку 2024 року. І у цій справі гарно просунулися. Знайшли фахівців, постачальників, складових, залучили молодь до процесу. А також до збору коштів на потреби захисників у супермаркетах, на ярмарках та інших заходах в Ужгороді. Як відправляли дрон на фронт, бачила Ірина Ковальчук. Ось це 500-й дрон, що поїде на передову з Ужгорода. Вантажний 10-дюймовий пристрій здатен підняти в небо до 3 кілограм. Наразі такі транспортні дрони найбільш затребувані. Завдяки системі скиду ними можна на нульовій позиції передати ліки, воду, продукти. Також використовувати для дистанційного мінування. Долучилися до його створення, а також до збору коштів на складові учні Ужгородського ліцею номер 3. Допомагали складати, ми паяли також дрони, код писали на них, потім запускали, він летав, додали груз на нього. Тому що це дуже важливо для країни, ми допомагаємо військовим, яким дуже складно на війні. Символічно у День захисника та захисниці відправляють спецвантаж на фронт. Крім дрона, пакують солодощі. Аби їх придбати, діти у вільний від навчання час волонтерили. Наша школа, вона кожну суботу вона збирає різні класи, і вони волонтерять, якби збирають на дрони, допомагають військовим. Ми влаштовуємо різні заходи, щоб збирати гроші на на волонтерство. Ми вирізали гарбузи, і найкращі гарбузи ми потім продавали, і ці гроші ми відправляли військовим. Дуже рада це робити, бо
Я хочу допомагати військовим, хочу допомагати своїй країні, щоб наша країна чим скоріше перемогла. Ужгородський ліцей номер 3 тісно співпрацює з волонтерами. Педагоги закладу виховують справжніх патріотів та мотивують дітей у такий спосіб наближати перемогу. Дітям говоримо, що ми далеко від фронту, але не від війни. І ми маємо бути поруч з тими, хто допомагає, наближає цю перемогу. Пан Володимир приходив до нас у гості з дронами, і ми підписували насамперед за наших випускників, які загинули. Це Плеша Максим, Богуславський Даніїл, Рабел Антон і Гайдук Євгеній. Це останній наш. Ми ходимо на цвинтар з дітьми, запалюємо свічки. Тобто ми про них пам'ятаємо, а на дронах ми писали, що ми мстимо за них. Ми хочемо, щоб інші не гинули і повернулися живими і чимнайшвидше. На знак подяки юним волонтерам вручили медалі і посвятили у почесні члени руху підтримки закарпатських військових. Вашу причетність, приналежність до проєкту «Рій», який покликаний, був створений для того, щоб збирати, виготовляти дрони і відправляти їх військовим і знищувати таким чином ворогів. Тобто ви є учасником такого проєкту. Це 500-й дрон. Я тебе посвящаю в нашу організацію «Рій» підтримки закарпатських військових. Так, все. Тепер ви повноцінні учасники нашого проєкту, як лицарі нашого ордена «Рій». Почали виготовляти дрони волонтери в січні цьогоріч. Налагодили процес, як то кажуть, з нуля. Залучили інженерів, знайшли постачальників складових, які готові чекати проплати, поки не назбирають донати. У нас на стіні висить хвіст від дрона «Шахіда». Це 101-й ТРО, нам його прислали, як кажуть, трофей військовий. І на той момент ми вже багато допомагали по FPV-шкам, комплектуючі передавали військовим. І тоді прийняли рішення спробувати самим це все робити. Знайшли в самому середовищі волонтерів, які вправні у паянні, у програмуванні. І вже з лютого, січня місяця ми вже почали виготовляти дрони самостійно. 50-60 дронів, народжених на Закарпатті, у місяць відправляють на передову. Тож, коли донатимо в супермаркетах, торгових центрах, на ярмарках чи інших заходах, відтепер знатимемо, що кошти йдуть на добру справу. Уряд планує забрати з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців гроші, якщо ці рахунки не використовувалися протягом року. Про це говориться в проєкті бюджету на 2025 рік, який Кабінет міністрів затвердив 13 вересня та виніс на розгляд парламенту. Якщо не було руху коштів, зняття готівки, безготівкових розрахунків чи переказів протягом останніх 12 місяців, тобто впродовж 2024 року, Ощадбанк має переказати залишки грошей на пенсійних рахунках ВПО від відкритих у цьому банку назад у ПФУ. Крім того, уряд пропонує забрати гроші з рахунків пенсіонерів-переселенців, які не пройшли фізичну ідентифікацію протягом 6 місяців з моменту, коли така ідентифікація мала відбутися. Як пояснили в Мінсоцполітики, ця стаття стосується переселенців, зареєстрованих до повномасштабного вторгнення РФ. Якщо після вилучення коштів з пенсійних рахунків переселенець вирішить звернутися до ПФУ чи Ощадбанку, то держава відновить виплату пенсій такій особі. Порядок відновлення виплат ще має затвердити Кабмін. У Мінфіні повідомили, що орієнтовна сума коштів, яку можуть вилучити з рахунків пенсіонерів-переселенців, становить 11,3 мільярди гривень. Найближчими роками земля може подорожчати на 20%. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль в інтерв'ю Forbes Ukraine. Ринок землі поступово набуває комерційної привабливості. У 2021 році спостерігалася обережність. У перший рік відкриття ринку змінили власника 74 392 земельні ділянки на 178 344 гектарах. У 2024 році відчужено 193 560 ділянок або майже 400 тисяч гектарів. Цей рівень волатильності та ліквідності ринку дає змогу сказати, що земельна реформа відбулася, сказав він. Міністр також нагадав, що перші аукціони з оренди земель відкриються 1 жовтня на Прозоро продажі. У рамках програми «Земельний банк» можна орендувати земельні ділянки різної площі, починаючи від 2 гектарів. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію.
Для того, щоб покращити ситуацію з доступом до дитячих садочків, в Україні планують запровадити альтернативні типи закладів дошкільної освіти, повідомила Євгенія Смірнова, заступниця міністра освіти і науки України. Очікується, що вони з'являться через рік. Обговорюється можливість запровадження 7 типів закладів дошкільної освіти. Зокрема, планують зробити мобільні дитячі садочки, які будуть обладнані усім необхідним у транспортному засобі. Він приїздитиме за графіком до різних населених пунктів і зупинятиметься там, де є укриття. Сімейні садочки, які будуть організовувати у приватних будинках або квартирах. Центри педагогічного партнерства, де заклад буде допомагати батькам, які не віддали дитину до садочка, а процес розвитку дитини відбуватиметься за участі батьків. Дошкільні осередки – це садочки для невеликої групи дітей, які відкриватимуть при установі – бібліотеці, міністерстві чи бізнес-організації. Нині у законі прописані лише ідеї. Робочі групи працюють над деталями їх реалізації. З нагоди Дня захисника України на центральній площі Мукачева лунали молитви та патріотичні пісні. Пластуни зібрали капеланів військових формувань, громадських діячів, волонтерів та мукачевців, аби разом попросити у Бога захисту для наших бійців. Також влаштували аукціон. Більше про атмосферу заходу у наступному сюжеті. Катерина тримає в руках банку з прапором України, підписаним бійцями 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Цей пам'ятний сувенір дівчина придбала за першу стипендію на благодійній ярмарці. Я придбала ось таку банку з прапором, там, де є підписи наших захисників. А долучилася я до цієї акції. У мене два брати тут пластують, вони теж були тут. Тато теж священник, він теж був тут. І ціла сім'я, ми тут молилися. Банка закоркована, адже є умова – відкрити після перемоги, яка обов'язково настане. Ми проводили акцію, в якій нам допомогли наші друзі зі 128-ї бригади і 101-ї бригади Закарпатської ТРО, саме 68-й батальйон. Ми купили, надіслали їм звичайні прапори, і хлопці підписали, написали свої побажання, написали свої позивні імена. Там ми за вас боремося, тримаємо ваш сон, слава Україні. От і ще 128-ї бригади зробили нам надписи. В них героїв багато, ну, тобто з часу ще з 14-го року і зараз. Тобто там понад 20 людей, які отримали найвище звання Героя України. І нам виписали їхні слова, які публічно були сказані. От це дійсно прапори дуже цінні. І ми зробили от таку акцію, закатали їх в банки, не відкривати до перемоги, пропонували людям купити, задонатити. Дякують, шанують, пам'ятають. Аби вкотре віддати шану військовим, що боронять українське небо та землю, пластуни Мукачева організували акцію, приурочену Дню захисника України. Ми цього року вирішили провести цю акцію спільно з капеланами, бо свято Покрови, якось так склалося історично, воно поєднано з святом захисників України. І ця наша спільна акція є намаганням об'єднати всіх капеланів, пластунів, також небайдужих громадян нашого міста у цій спільній акції духовній підтримці наших воїнів, зокрема молитві, пісні, так ми співали, але також дуже важливо через ці акції пластунів показати, що ми пам'ятаємо як про кожного захисника, який захищає, кожну захисницю, яка захищає Україну, так і також полеглих воїнів, які вже віддали своє життя. Капелани військових формувань, мукачівці, громадські діячі та пластуни об'єдналися у спільній молитві і просили у Бога захисту для бійців, що відстоюють незалежність країни, та спокою для тих, хто віддав за батьківщину життя. Підтримати молодь нашу – обов'язок кожного, як кажуть, свідомого дорослого чоловіка. І тому сьогодні акція, вона дуже красива, дуже гарна, дуже, надіємося, повчальна на майбутнє, що наші діти будуть пам'ятати, любити свою країну, пам'ятати, шанувати її. Пласт виховує юних українців на релігійних та патріотичних засадах. Тому молодь свідомо відноситься до подій, що зараз відбуваються у рідній державі. А через такі події юні пластуни демонструють свою повагу до бійців. Ця акція не є надзвичайною важливою, оскільки у нас багато є дітей, яких батьки служать ЗСУ, і для них це акція є надважливою. Також нам в цьому дуже сильно допомогли капелани, наш провід і всі небайдужі.
Ми будемо класти свічки до портретів загиблих військових. Також збирали донати. Зібрані кошти спрямують на закупівлю смаколиків для військових, що зараз проходять лікування у медзакладах міста. Зазвичай на ярмарки проводяться там раз на місяць приблизно. Задонатити можна і на карту, і готівкою принести, і купити цей прапор. Ці всі гроші підуть на захисників. Тиждень тому у нас була теж така акція, і ми задонатили на дрони. Опісля молитви всі присутні запалили лампадки та поклали квіти до меморіалу загиблих захисників. В Чехії найбільше біженців з Закарпаття, Харківщини та Києва. Про це свідчать результати опитування, оприлюдненого Міністерством внутрішніх справ Чехії. Згідно отриманим даним, 13% біженців в Чехії приїхали з Закарпатської області. 11% жили раніше в Харківській області або у Києві. Також в п'ятірку входить Дніпропетровська – 8% та Донецька області – 7%. Загалом у 2024 році на реєстрацію для продовження тимчасового захисту зареєструвалося 320 304 українські біженці. Серед них значно переважають жінки, повідомляє Центр дослідження громадської думки Інституту соціології Академії наук Чеської Республіки. На Тячівщині за підтримки міжнародних партнерів відкрили модульне містечко для переселенців. У селі Нересниця змонтували 10 будинків, де у безпечних і комфортних умовах зможуть розміститися сім'ї з дітьми. Станом на сьогодні 7 родин, евакуйованих із Харківської, Херсонської, Донецької та Запорізької областей, вже проживають тут. Ще 3 будинки заселять найближчим часом. Про це повідомив у телеграмі тимчасово виконуючий обов'язки Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. Приміщення повністю облаштовані меблями, технікою, кухонним начинням та всім необхідним для проживання. Проєкт реалізували завдяки міжнародним партнерам, благодійному фонду «Карітас Чеська Республіка» та «Людина у скруті» Словацької Республіки. За фінансової підтримки Закарпатської ОВА, обласного та місцевого бюджетів на об'єкті провели комунікації та облаштували благоустрій території. У суботу, 28 вересня, на стадіоні «Карпати» у місті Хуст відбулися спортивно-патріотичні змагання серед освітян громади. Змагалися освітяни у 5 видах спорту. На переможців чекали приємні призи. Більше про організацію та хід заходу знають мої колеги. У суботу, 28 вересня, на стадіоні «Карпати» у місті Хуст відбулися спортивно-патріотичні змагання серед освітян громади. Такий захід проводять уже вдруге. Це напередодні професійного свята наших освітян, і це традицією вже стає в нашій територіальній громаді. Для нас важливо, що є спілкування. Для людей важливо, що вони бачать один одного, різні колективи. У нас є 51 освітянський заклад у нашій територіальній громаді, і ви чули сьогодні, що того року було 120 учасників, сьогодні біля 400 учасників. Розпочали урочисту частину заходу виконанням гімну України. Хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих захисників і захисниць, які віддали життя за цілісність та незалежність України. Змагалися освітяни у 5 видах спорту – волейбол, петанк, дартс, шахи та стрільба. Мета цих змагань – не перемога якогось одного закладу освіти чи перемога у певному виді спорту. Насправді мета зовсім інша – об'єднати наші зусилля заради спільної мети навчання, виховання наших дітей і формування їхнього світогляду як громадянина і надання, звичайно, якісних освітніх послуг. Це надзвичайно цікава ініціатива управління освіти Хуської міської ради, адже вчителі в такому дружньому освітянському колі мають можливість не лише відпочити, але і проявити себе як спортсмени. Наталія Сабадош – керівниця Стеблівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Бере участь у змаганнях із стрільби. Каже, такі заходи важливі для педагогічних колективів, адже сприяють єдності та активній командній роботі. Наша команда нашого закладу бере участь практично у всіх, окрім волейболу. Я думаю, що головний не результат завжди такий по життю, знаєте, а за значенням, за якісним
залученням у сам процес і тими емоціями, які ти отримуєш від того, коли спілкуєшся зі своїми колегами, особливо на вихідні, не по якихось таких банальних питаннях, а по розвитку. Цьогоріч на заході зібралися понад 400 учасників з усіх закладів освіти громади. Готувалися до змагань навчальні заклади майже місяць. Закуплені подарунки, призи тим командам, які будуть мати сьогодні призові місця. Ви бачили і футбольні, починаючи від футбольних, волейбольних м'ячів, і мати, які, на яких будуть керівники установ займатися сьогодні стрільбою, ноутбук, принтери. Це все для навчального процесу. Переможці нагороджені кубками, грамотами та цінними подарунками від Хуської міської ради, які неодмінно стануть хорошими помічниками у роботі закладів освіти. 29 вересня о 19:00 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в горах на території Рахівського району заблукало двоє туристів. Як з'ясувалося, мешканці міста Запоріжжя 2000-го та 2001-го років народження вийшли в похід із селища Ворохта Івано-Франківської області. Перейшли Чорногірський хребет і майже тиждень ходили по Карпатам. У неділю в них закінчилися харчі. Через дощ вони не могли розкласти вогонь і дуже замерзли. Тож хлопці звернулися по допомогу до рятувальників і скинули свої координати. О 22:20 фахівці гірського пошуково-рятувального відділення села Кваси знайшли туристів у районі полонини Межипотоки в лісовому масиві. Медичної допомоги вони не потребували, тож заблукалих транспортували до села Богдан. Сьогодні, 30 вересня, уночі до поліції надійшло повідомлення про аварію у селі Вишково Хуського району. Стало відомо, що близько опівночі, рухаючись на автомобілі «Мерседес», 21-річний місцевий житель не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини, де допустив зіткнення з парканом та бетонним стовпом. Унаслідок аварії несумісні з життям травми отримав 30-річний пасажир авто, який перебував на передньому сидінні. Крім цього, ушкодження різного ступеню важкості отримали ще троє пасажирів і сам водій. Останній перебуває у реанімації без свідомості. Наразі у поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У справі буде призначено експертні дослідження, за висновками яких у подальшому слідчі встановлять усі об'єктивні обставини ДТП. Днями в Мукачеві відбувся форум «Єднання ветеранської політики». На ньому представники різних благодійних фондів разом з Радою ветеранів Закарпаття поспілкувалися з військовослужбовцями та їх родинами про способи успішної реалізації ветеранів в цивільному житті. Також підняли інші важливі теми. Детальніше про це у наступному сюжеті. Післявоєнна адаптація військових. Цій темі був присвячений форум ветеранів, що відбувся днями у Центрі громадськості та національних культур міста Мукачева. Серед присутніх тут військові та представники їх сімей, благодійники, представники державної влади та інші небайдужі люди. Виникла така думка для ветеранів зробити такий захід, їм розказати конкретно, які можливості надає їм держава для повернення соціуму після того, як вони звільнилися за СІЗО. Можливості розглянути, тут у нас представники соцзахисту, обласного, міського, представники міського центру зайнятості, то вони конкретно розкажуть людям, які можливості їм надає держава для того, щоб, скажімо, відкрити свою справу. Учасники обговорили співпрацю між різними організаціями для створення нових можливостей для ветеранів, питання лікування та реабілітації тощо. Особлива увага на форумі була приділена підтримці підприємницьких ініціатив та програмам працевлаштування для ветеранів. Комунальна установа «Ветеранський простір вдома» працює по принципу рівний рівень. Тобто там працевлаштовані самі ветерани, які вже мають досвід переходу від військової служби до цивільного життя, і вони працюють за місцем проживання, якщо будемо брати за колишнім територіальним устроєм, то в нас було 18 поділено районів, не 6, тобто вони працевлаштовані так. Зараз, на сьогодні, відкрито конкурс на фахівця із супроводу ветерана.
форум – важливий крок в налагодженні ефективної взаємодії між державними установами, громадськими організаціями та ветеранською спільнотою. Є дуже багато організацій, які працюють в різних напрямах, але вони готові долучатися до роботи з ветеранами, тому що наші захисники мають розуміти, що їхня в них буде підтримка не лише поки вони на фронті, а й після. Це в першу чергу допоможе навіть, як сказав Руслан Приходько, це заступник міністра ветеранів, допоможе мобілізації, тому що будуть люди розуміти, що вони мають якусь підтримку і під час служби, і після служби, і їм допоможуть. Є організації, які готові долучитись, готові допомогти. Це і в отриманні грантів, в працевлаштуванні, в допомозі запуску власної справи, причому навіть з підтримкою менторською є бізнес і ветеранський, і неветеранський, який готовий цьому допомогти. У форматі пітчингів та відкритого діалогу захід дав можливість ветеранам зрозуміти, як рухатись далі у цивільному житті. В Ужгороді на кладовищі Кальварія встановили прапорці з іменами героїв, які загинули через російську агресію. Це своєрідне продовження меморіалу національної пам'яті, який почався в столиці. Таку ініціативу до Дня захисників і захисниць України втілила класна родина 5-го С-класу Ужгородського ліцею імені Августина Волошина з вчителем Світланою Залуцькою. На прапорцях імена героїв ужгородців, які загинули через російську агресію з 2014 року і до сьогодні. Закарпатські поліцейські проходять військову підготовку до виїзду на фронт. Наразі бійці удосконалюють тактичну і медичну підготовку, а також активно напрацьовують навики керування безпілотниками. Після завершення комплексного курсу поліцейські відправляться у зону бойових дій, де разом зі своїми колегами продовжать боронити рідну землю. До складу цього батальйону увійшли поліцейські з усіх територіальних підрозділів поліції Закарпаття. Серед них представники різних служб, а також співробітники, які уже брали участь у відсічі російської агресії. На Закарпатті в пункті пропуску Лужанка прикордонники виявили спробу незаконного перетину кордону з Угорщиною. 29-річний чоловік з Одещини уклав фіктивний шлюб у квітні цього року з 46-річною жінкою, яка має інвалідність другої групи, щоб виїхати за межі країни. Як з'ясували прикордонники, ці двоє були знайомі вже давно, оскільки жили по сусідству. Але шлюб вони уклали не з метою створення родини. Жінка погодилася вийти заміж на прохання матері чоловіка, яка прагнула, щоб син міг перетнути кордон. За словами жінки, вона відмовилася від будь-якої винагороди. Проте в її діях вбачаються ознаки злочину за статтею 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Прикордонники передали інформацію до Національної поліції для подальшого розслідування. Перша прем'єра 79-го театрального сезону Закарпатського драмтеатру імені братів Шерегеїв – вистава «Гра у правду». І перша в рамках міжнародного проєкту, направленого на формування позитивного ставлення до людей із інвалідністю, показуючи їх рівність і важливість для суспільства в транскордонному регіоні трьох країн-сусідів – України, Словаччини та Румунії. Особливий не тільки творчий задум постановки, а й локація – на сцені фоє. Останній прогон вистави перед показом глядача бачили і наші колеги. Детальніше про дійство – за мить. Тихіше, іде репетиція. Останній прогон перед прем'єрним показом вистави «Гра в правду». Ти не хочеш мене поцілувати? Поцілувати? Неймовірно! А ви зовсім не змінилися. Ви так і будете стовпичити весь вечір? Може, присядете? Ну, отак ми хоча б будемо на одному рівні. Сцену розгорнули у фоє драмтеатру, облаштували пандуси, аби головна героїня та люди з інвалідністю могли дістатися у всіх сенсах до мистецтва. Почала розуміти, що це такі самі люди. Єдина їхня особливість – це те, що вони пересуваються не так, як ми. Вони навчилися жити так, як ми, і далі життя стає таким самим. І по факту, от це була, напевно, основна задача – зіграти роль простої дівчини. Єдине, що які в неї труднощі, напевно, є в житті, ну це не єдині. Але одні з основних – це бар'єрне пересування по місту, по закладам там різним і культури, і кафе, і так далі. Вистава унікальна тим, що в ній ми можемо знайти кожен себе, свої відчуття, стосунки між друзями,
між коханням, коханою людиною. Це така історія про взаємовідносини між людьми. Через особисто мого персонажа можна побачити, кожен може себе побачити в своїх якихось вчинках, в своїх проявах життєвих. Тобто мій герой, він зустрічається з дівчиною, яка на колісному кріслі. Але це нелегко знати і розуміти таких людей, бо їм теж важко в цьому житті. І вистава про відносини. Від першої реакції на людину у кріслі колісному і до глибоких роздумів про істину життя. Інклюзивна вистава стала першою прем'єрою 79-го театрального сезону і першою постановкою такого формату презентації творчості. Вистава про людей з інвалідністю. Не так багато, насправді, вистав, п'єс про людей з інвалідністю. І тим паче небагато вистав, п'єс про те, що надихає, що змушує розуміти людей з інвалідністю не просто, як їм важко, а те, що насправді вони так само, як і ми, вміємо радіти, жити, творити, хочуть просто бути людьми, які здатні на все. Головний меседж вистави – це те, що немає людей з обмеженнями, немає обмеження є тільки у нас в голові, а все інше – це просто життя, яке дає свої певні ускладнення, але немає людей, які мають бути чомусь за бортом цього життя. Ні, ми всі повноцінні, ми всі маємо право ходити в театр, в кіно, жити, радіти. Тому ця вистава для того, щоб об'єднати, напевно, людей і показати, що рамки і кордони тільки в нас самих. «Гра в правду» – вистава, що змінить світ. Реалізували її завдяки гранту. Міжнародний проєкт сприяє позитивному ставленню до людей із інвалідністю, показує їхню рівність і важливість для суспільства в транскордонному регіоні трьох країн-сусідок – України, Словаччини та Румунії. Ми живемо в ті часи, коли війна охопила всю нашу країну, і не лише військові стають особами з інвалідністю, а також і звичайні мирні жителі, котрі відчувають на собі оці прильоти, і після того вони стають жертвами цієї агресії російської. Тому, власне, ця вистава, вона показує те, що всі ми рівні перед суспільством. Ми повинні бути лояльними, ми повинні розуміти один одного і поважати, в першу чергу, один одного. Завдяки гранту театр перетворився на творчий майданчик, де розвиватиметься інклюзивне середовище в культурному просторі та суспільстві. Для театру це дуже величезний плюс, тому що в рамках цього проєкту ми зробили пандуси на фасаді нашого театру, також зі службового входу ми зробили пандуси. Ми по периметру театру поставили таблички з шрифтом Брайля, кнопки виклику, де персонал буде виходити, допомагати людям з фізичними порушеннями. І також всередині театру ми поставили таблички зі шрифтом Брайля. Виставу вже побачили в Словаччині та Румунії, черга за Україною. Вхід вільний. Завдяки співпраці Муздрамтеатру та Українського культурного фонду. На високогір'ї Закарпаття випав перший сніг. Опади зафіксували на курорті Драгобрачу у Рахівському районі. Про це повідомила служба ДСНС у Закарпатській області. Також світлиною засніженим схилом гори Піп-Іван-Чорногірський опублікували працівники Чорногірського гірського пошуково-рятувального посту. При цьому повідомили, що станом на 9.30 30 вересня на горі Піп-Іван був туман, вітер північний 20 метрів в секунду, температура повітря опустилася до мінус 5 градусів. Синоптики кажуть, ситуація з випадінням снігу у цей період на високогір'ї, в тому числі з мокрим снігом, є типовою. Такими побачили основні події 30 вересня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.